В Мукачеві фінансово підтримуватимуть Пласт. На розвиток скаутського руху мукачевська міська влада виділила 600 тисяч гривень. Не простаком, всередину. Скаутська організація «Станиця Мукачево» створена у 2015 році. Зараз її відвідує 30 пластунів. Створено 7 гуртків. З дітьми займаються виховники, тобто волонтери-пластуни. Головна мета Пласту – виховати активну, всебічно розвинуту молодь. І направляємо дитину на те, щоб вона концентрувалась на своїх можливостях, вміла їх розвинути і вміла організувати довкола себе інших. Спочатку своїх друзів, потім ширше коло друзів, ширше. І в результаті з Пласту там після 18 років виходять досить активні громадяни, і не тільки нашої країни. Ми не концентруємося на якійсь одній спеціалізованій напрямку, як якісь там гуртки, футбол, ще щось. У нас є певна програма, яка розрахована на те, що дитина отримає практичні навики в житті, які знадобляться як дорослому, свідомому, повноцінному громадянину держави. Сьогодні у пластунів Мукачева заключне заняття з кулінарного вишколу. Протягом 3 місяців вони опановували мистецтво приготування їжі і зараз мають продемонструвати свої навички на кухні. Діти формують 2 команди, кожна отримує конверт із завданням. І підлива сметанова з сосисками. Справитися? Так, звісно. Сьогодні не залишимося без сьогодні. Кулінарний вишкіл – це можливість навчитися готувати смачно. Не лише у звичних для усіх домашніх умовах, а й польових, розповідає волонтерка Мирослава Чорій. Каже, тут діти знайомляться з кулінарними традиціями різних народів світу. Закарпаття – це є етнічний край, де проживає багато національностей. І ми знайомимося, зокрема, з венгерською кухнею, вміємо готувати такі страви, як рокот, крумплі, банош, гуляш. Також готуємо наші українські традиційні страви, зокрема борщ. Готуємо і закарпатські страви, тому що важко відділити одну кухню від іншої. Пласт мені дуже подобається, тому що він дає багато різних можливостей для самореалізації і можливість спілкуватися з різними цікавими людьми. Дає нові знання і можливості чогось навчитися. І це все сторонньо розвиває. Для того, аби проводити такі кулінарні вишколи, як, власне, і будь-яке інше таборування, потрібен ресурс. Мукачево – одне з небагатьох міст України, яке фінансово підтримуватиме Пласт, розповідає голова станичної пластової старшини Віктор Микола Гаврилюк. У межах цільової програми проводитимуть пластові табори та навчання. Також планують створити в Мукачеві вишкільний центр для пластунів усієї області. Подібні програми є лише в кількох містах України. Це є Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль і, можливо, в Києві, точно не пам'ятаю. І якраз Мукачево одне з багатьох, я б сказав, одне з перших міст, які прийняли подібні програми. В більшості випадків це міста, які мають цілі вишкільні центри, на основі яких розбудовується Пласт і дана програма. У нас, на жаль, ще свого якогось вишкільного центру немає, але ми будемо старатися, щоб і в Мукачеві також був свій вишкільний центр, який буде працювати на все Закарпаття навіть. Зокрема, підтримку цієї програми в нас є більше ресурсів для залучення нових волонтерів, підготовки нових волонтерів і, відповідно, створення нових виховних частин. Тобто, щоб більше дітей мало змогу долучитися до нашої організації і розвиватися разом з нами. Першочергово за гроші з місцевого бюджету закуплять необхідне спорядження для таборування. Серед найдорожчих проєктів, які планують реалізувати, каже Микола Міщенко, снігова школа та серія лижних таборів. Найдорожча там позиція – це снігова школа, так званий у нас є проєкт. Це є серія лижних таборів, які поділені на 3 етапи. Перший етап – це для маленьких діток до 10 років. Далі другий етап – це є вже для юнацтва. Ми дитину від початку, як вона тільки почала перше на лижі ставати, то доводимо аж до рівня інструкторства. Програму підтримки Пласту затвердили на минулій сесії Мукачевської міської ради. На її реалізацію протягом 3 років в бюджеті міста передбачили 2 мільйони гривень.